На висоті дніпровські спортсмени перемогли на Кубку України з черлідингу. На змаганнях у Харкові юні вихованки спорткомплексу «Ексклюзив» тріумфували в командному заліку. Також вони здобули 5 золотих, 3 срібні та 2 бронзові медалі і в особистих номінаціях. Хто вони, ці юні героїні турніру, дізнавався наш журналіст. Ось так легко і невимушено робить сальто і піруети 9-річна Анна Гаркуша. Від витончених рухів захоплює подих не тільки у глядачів, а й у суддів. На Кубку України дівчина здобула 4 медалі в командному та особистому заліках. Парити в повітрі – це кайф, каже чемпіонка. Мені дуже сподобалося виступати сольно, сольною номінацією. Мені сподобалось, тому що там не треба на під кого підстраюватися, прыгаєш сам. Мені дуже подобається літати на баскетосах. А це на вершині піраміди демонструє трюки 11-річна Марія Білодід. На змаганнях у Харкові вона посіла 2 місце у груповому стані та 1-е в командному. Аби так на висоті кілька метрів робити різні технічні елементи, потрібні неабияка гнучкість і координація, каже дівчина. Ми вийшли і показували дуже багато трюків. Я в команді «Флайер» і мені потрібно мати хорошу гибкость і устойчивість, і рівновесія. Хто справжня акробатка, так це 12-річна Соня Шлома. На Кубку України спортсменка стала найкращою в особистій номінації соло. Робити сальто і винти – це круто, запевняє Соня. У мене була складна акробатика, сальто вперед, в переход рендат-винт, темпове сальто. І таким образом більше кількість акробатики я і виграла так. Не стримує емоцій головна тренерка колективу «Ексклюзив» Олена Клименко. На всеукраїнському турнірі її підопічні були на голову вище за своїх опонентів. Я дуже задоволена виступом своїх підопічних. Цього разу вони показали неймовірні результати. Наша команда була поза усякою конкуренцією. 14 балів вони виграли у інших наших суперників. За 6 років черлідинг офіційно стане олімпійським видом спорту. Тому ці дніпровські дівчата мають усі шанси здійснити свою мрію. Ми знаємо, що цей спорт став олімпійським видом спорту. Нас вже прийняли до олімпійської родини. І вже в 28-му році буде олімпіада вже буде за повною участю черлідингу. Наші маленькі діти якраз будуть мати змогу взяти участь у олімпійських іграх. А поки черлідерки готуються вдома до наступних стартів. Зокрема, Марія Білодід, Евеліна Сидоренко, Карина Воробей і Аліна Шуміліна у складі юнацької збірної України наступного року вирушать на чемпіонат Європи з черлідингу. Він пройде на початку липня у Греції. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».